19 січня стартував чемпіонат України з лижних гонок та біатлону серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Проходять змагання у селі Яворів Львівської області. І вже на старті чемпіонату спортсмени з Чернігівщини вибороли дві медалі у спринті. Дмитро Суярко посів третє місце. Анастасія Лалетіна виборола золото. Спортсмени вихованці обласного центру Інваспорт.